Дякую вам дуже. Наступна наша композиція присвячена позафракційному депутату України Олегу Ляшку. На трибуні назирає Саша Маричук. Мало хто розуміє специфіку політичної боротьби. Громадяни згадують про політиків лише на певній стадії непрухи і злоби. Мовляв, головне потрапити до прохідної частини списку, а там що хочеш роби. Можеш просто в сусідній залі курити свої гриби. Насправді доля українського політика невдячна і тяжка. Скільки треба вибухати генезі і винюхати порошка? Не дивно, що в політиці виживають лише монстри типу міністра Цушка або подорасти типу позафракційного депутата Ляшка. Умови роботи депутата невтішні сумні. Їх примушують голосувати в будні та вихідні. Тому замість займатися економікою і ліквідовувати заборгованості по зарплатні, вони краще знову до неї доб'ються з приводу якої-небудь хуйні. Без крил. Доки ти вимахуєшся перед виборцями, хтось уже пхає тобі в багажник тротил. Країна має серйозний бюджет, вона як вітрильник із тисячі вітрил. Але спробуй розділити усе це бабло, всього на півтисячі рил. Патріотизм для політика – це алюміній та антрацит. Національні інтереси політика – підсісти на російський халявний транзит. Знають усі православні, усі правовірні, останній хасид. Кожен політик працює лише на себе, тому що він в принципі паразит.